Всім привіт! Мене звати Ярослав, і ви дивитесь Інфокар. Це Volvo XC40 Recharge, тобто електромобіль. І він тут не в останню чергу, тому що дуже скоро на нашому ринку з'явиться модель EX30, яка взагалі буде найдоступнішою електро-Volvo ever. От тільки EX30 – це електро-хетчбек, а тут в нас електро-кросовер, як ви любите, і офіційний, як я люблю. І я хочу зараз познайомитись з тим, що може нам запропонувати Volvo вже зараз в електроплані, щоб потім ви мені не казали, а, так це ж вже було. Отже, двомоторний XC40 Recharge на тесті Infocar. XC40 з'явився в 2017 році, і на першому огляді я його назвав спортивним кросовком. Здається, там був дволітровий турбодизель, якщо не помиляюсь. О, як же я помилявся! Тому що спортивний кросовок – це ось. Аж вивертає. Динаміка настільки захоплює дух. Чому? Тому що ти цього не очікуєш. Дуже, дуже підриває. Причому цифри то прискорення не такі вже й ультимативні, якщо чесно. А тоді чому так виходить? Тому що тут відчуваються дуже сильні такі ходи підвіски. Ти прямо відчуваєш, як він присідає на задню вісь. Дуже розслаблена підвіска. Через це можна сказати, що цей XC40, він, ну, як спринтер. Тобто по прямій – клас, а от по серпантину, я думаю, буде не дуже. Так, той дволітровий турбодизель на першому тесті їхав, звісно, непогано, але ось такого ефекту, ну, не було. Тому з точки зору емоцій, XC40 Recharge однозначно має сенс. Швидкий та ще й комфортний. Підвіска справляється з будь-якими нерівностями дуже і дуже непогано. І я зізнаюсь, я очікував, що вона буде якось там козлити сильно, але насправді козління тут не більше, ніж в ID4, у якого база, до речі, на цілих 7 сантиметрів довше. Єдине, що кермо. На швидкостях в місті цілком ок, зрозуміло, але от на трасі, там де 120+, ну, взагалі стає якимось пустим і без адекватного зворотнього зв'язку. Я знаю, що ніхто не очікував, але все ж. Ну, так, щоб кермо у вас було більш-менш, треба дивитись на щось хоча б таке. Ford Mustang. І він, звісно, може стати вашим, як завжди, за донат в 500 гривень. Нещодавно ми оголосили про новий збір і розіграш от саме цього Мустангу. Вже є чимала сума, але, звісно ж, бажано більше. Тому ми дуже просимо вас прислухатись і долучитись. Ми збираємо на важливі речі, які будуть реалізовані 13-тим головним управлінням Департаменту військової контррозвідки СБУ. Не чули про них? Зараз. Давайте уточню. Цим збором ми плануємо закрити оперативні потреби одного дуже особливого підрозділу, про який зовсім недавно ще мало хто знав. 13-те головне управління Департаменту військової контррозвідки СБУ. Так, ви дійсно могли про них не чути, але ви точно чули про їх оперативну роботу. Ну, принаймні, про ту частину, яка була офіційно визнана. Жовтень 22-го. Водні дрони Sea Baby 13-го головного управління обходять усі лінії оборони росіян в Чорному морі і вриваються в Севастопольську бухту. Серед інших пи***и отримують новітні фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессон», що регулярно запускали по Україні ракети «Калібр». Окрему роль в підготовці цієї атаки відіграє агентурна мережа служби на окупованому півострові. 27 серпня 23-го. Наліт на авіабазу під Курськом якихось небачених до цього картонних літаків невидимо. Виведення з ладу групи винищувачів Су-30СМ та МіГ-29, а також радарів системи ППО. Заяви росіян про запуск безпілотників з території самої Рашки в 13-му управлінні не підтверджують, але й не заперечують.
Липень 23-го року. Ті самі човники 13-го ГУ зненацька з'являються вже в Керченській протоці і вражають опори так званої зайвої конструкції. До речі, наведення і коригування удару ведеться через зломані камери спостереження охоронної системи самого мосту. Це очередний терористичний акт київського режиму. Ну і це лише те, про що вже можна говорити і що офіційно визнано. Бо в дійсності ще багато чого регулярно палає та вибухає. І, до речі, саме завдяки вашій участі в розіграші BMW Alpine і був профінансований один з вищезгаданих проєктів. Який саме і які будуть ще вже після перемоги. А вона точно буде. Хоча, може, й не так швидко і легко, як би усім нам хотілося. Під цим відео є посилання на ролик з детальними правилами та цілями нашого збору. І взагалі там більше конкретики, в тому числі і про цей Мустанг, тому, звісно, бажано, щоб ви той ролик також подивились. Але якщо ви вже приймали участь в подібних наших зборах, то для вас нічого нового. Донатите від 500 гривень кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Тут буде QR-код, а під відео буде посилання на цю саму банку. І ви отримуєте один шанс для участі в розіграші. Тобто 500 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання – будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я та номер телефону в полях прізвище, ім'я та в полі коментар, для того, щоб потім нам було легше вас знайти. Збір триває до 18 січня 2024 року, до 23:59. Всі інші подробиці у відео за посиланням. Електрички – це особлива тема, і до неї треба підходити з холодною головою і гарячою батареєю. Я пізніше поясню, до чого це. Але зараз я пропоную розібратися з тим, що ми вже маємо. Отже, XC40 Recharge – це клас таких автомобілів, як BMW X1. iX1, я вибачаюсь. Хоча BMW буде довше на 7,5 см, при тому, що база там коротша на 1 см. Ну, все плюс-мінус, я думаю, ви зрозуміли. XC40, не дивлячись на 17-й рік, виглядає і досі свіжо, і актуально. Як, в принципі, і всі інші Volvo. А все чому? Тому що він відрізняється від інших. Звісно, Мерс від BMW також відрізняються, але Volvo вдалося створити свій власний стиль, який скромністю і виваженістю дозволив автомобілям бути якось поза часом. Ця теза складається із загальних якихось концептуальних речей, із елементів. Ну от, наприклад, фар, молотора. Є історія. Ліхтарі позаду також відсилка до давнішніх моделей. Коротше, це Volvo. Все нормально. Тут мінімум змін відносно ДВЗ-шних авто, тобто глуха решітка, може ще щось. А, ну, напис Recharge на стійці. Але це вже взагалі не принципово. Ніяких суттєвих змін і в салоні. Все скромно, органічно і стильно. Подивіться тільки на ці сяючі фьорди. В моєму розумінні, ось це вночі не менш круто, ніж той кришталь BMW i7. Ні, ну звісно ж, там все гламурніше і вражаючіше, але ну просто геніальне рішення. Дійсно, прекрасно виглядає вночі. І головне просто. Ось що, мені здається, дійсно цінно. Є легенда, є історія. Не просто «Вау, подивіться», а «Вау, подивіться» і ще ж «Послухайте». Коротше, круто. Загалом, салон XC40 Recharge – це салон XC40. Я не хочу тут особливо нічого пояснювати. Мій зріз 2 метри, і мені тут норм. Певно, вам також буде норм. Хоча, звісно, помітно серйозне відставання від XC60. Там і кермо більше в салоні, і посадка зручніша, і кут сидіння. Але по класу в цілому добре. Порівнюючи з X1, мабуть, там трохи краще. Але, знаєте, це вже дрібниці. Матеріали, підгінка деталей – все просто супер. М'яко, м'яко, м'яко. На сидіннях, як бачите, Алькантара, ну, вірніше, щось по типу Алькантари і шкірзан. Доволі м'які. Але давайте до основного. Отже, перед вами кластер.
І все, що ви можете зробити, це або додати карту, або прибрати її і викликати бортовий комп'ютер. Все. Ну реально, це все. Він навіть не змінює свого зовнішнього вигляду в спорт-режимі. Бо його тут немає. Тут взагалі немає ніяких режимів руху. І ви зараз скажете, фу, а я скажу, та ну ні, нарешті. Я взагалі не розумію, навіщо ті режими, якщо в тебе немає адаптивної підвіски. Хоч і ні, розумію. Хочете вірте, хочете ні, але на цьому XC40 ви можете рухатись одночасно і суперплавно, і підкреслено агресивно. Виключно за рахунок акселератору, який тут налаштований просто ідеально. В багатьох авто, в тій же там Теслі, іноді складається враження, що в тебе якось забагато моменту під колесами в стандартному режимі. І якщо для досвідченого водія це точно не буде проблемою, то, ну, припустимо, ви придбали свій перший автомобіль, він виявився електромобілем, і він може прискорюватись до сотні за якихось там 5 умовних секунд. Це може бути дуже небезпечно, як мені здається. І тут все прямо ідеально збалансовано, не треба замислюватись ні над чим. Дійсно, Volvo довели, що так можливо. І мені так подобається. Але давайте до салону. Як вам класний? Скромно. Занадто виважено. Нуднувато, може, навіть. Проте однозначно непогано. До того ж, все найцікавіше тут. І тут. Це в нас смітничок, щоб ви розуміли. Просто геніальне рішення. Хоча, чесно кажучи, за тиждень я до нього так і не звик. Тому все найцікавіше все ж ось тут. Мультимедійка від Google з усіма перевагами, але почнемо ми з поганого. Отже, в Україні до кінця ще не сертифікували повноцінну систему Volvo OnCall. Це означає, що, ну, у вас є SIM, але не для розваг. Тобто вам все одно доведеться діставати телефон з кишені для того, щоб роздавати інтернет, щоб тут у вас була можливість зайти там в свої акаунти гуглові, там, карти, YouTube Music, YouTube, і користуватись всім цим повноцінно. Але при цьому цей OnCall сертифікований якось наполовину, тому що ви можете завантажити застосунок Volvo Cars, в мене він є, і бачите, що от зараз в автомобілі 66%, він відкритий, ви можете вімкнути клімат, можете від'єднати зарядку, і все це по інтернету відбувається. Тобто, якщо я вдома, автомобіль у мене на паркінгу, я все одно можу його відкрити-закрити. Тобто, ось ця частина функціоналу, вона працює, а от тут не працює. Тобто, тут eSIM вже підключена, але, ну, як я сказав, не для розваг. Поки що. Сподіваюсь, воно колись запрацює, тому що, ну, за своєю суттю, це дуже цікава і потужна історія, насправді. Отже, якщо ви принаймні з телефону роздаєте собі інтернет сюди, то у вас взагалі зникає хоч якась необхідність використовувати Android Auto, якого тут, до речі, і немає. Плюс до цього, бездротовий Android Auto нормально так піджирав батарею, а так значно економічніше, і тут потужна, до речі, бездротова зарядка, тому ви там за півтори години повністю можете зарядити собі батарею. Про що я? Якщо ви підключились сюди, зайшли в свої аккаунти, ви хочете, там відкрили карти, бачите звичайний стандартний Google, як у вас на планшеті, на комп'ютері, не знаю, ось він може показувати вам так всю цю історію, один в один. З єдиною відмінністю, наприклад, ми зараз побудуємо маршрут в Hunters, да? Ну, наприклад. Перше, що я не зрозумів і не знаю, як це змінити, він показує вам час. От зараз у нас 11.39, він показує час за Грінвічем і пише плюс 2. Тобто ми маємо приїхати о 9.56 за Грінвічем плюс 2 години. Я не знаю, що це за логіка. Ну, можливо, просто я чогось не до кінця розумію, втім, от як є. І друге, що тут цікаво, він показує вам кінцевий заряд вашої батареї, коли ви дістанетесь місця призначення. Доволі прикольно, як мені здається. Це, що стосується Google навігації. Якщо вам, припустимо, Google не подобається і ви звикли користуватись чимось іншим, Waze, наприклад, ви заходите в Play Market, який тут є,
Він відкривається, і от у вас відразу зарядні станції стоянки Waze, застосунок. І ви можете його встановити. Відкрити. Ось так все просто відбувається, у вас запущений Waze. Якщо ми говоримо там про щось інше, ви можете, не знаю, там слухати YouTube Music. Не подобається YouTube Music, знову ж таки, заходите в Play Market і знаходите там, от, наприклад, Spotify є. Можете встановити Spotify, слухати Spotify. Цікаво подивитись, чи є тут умовний якийсь там Tidal. Deezer є, SoundCloud. Це нам не цікаво, не цікаво. Ну, Tidal немає, але тим не менш, там є у вас ще варіант Deezer. Так, і останнє питання, чи є тут Apple... Apple Music? Apple Music? Apple Music? Ні, Apple Music немає, тому ну, ви будете якимось півмірами вирішувати ці питання, наприклад, тим, що тут є Apple CarPlay, будете користуватись CarPlay. Ще з крутого і цікавого ви можете тут, ну, наприклад, подивитись ютубчик. Я не заходив в свій аккаунт, але зараз давайте щось знайдемо від InfoCar. Вон там Touareg. І найкраще в усьому цьому. До речі, нас не забанять за наше відео, в нашому відео. Якщо ми себе не забанимо. Найкраще в усьому цьому буде те, що ви будете дивитись YouTube з якісним звуком. Тому що тут встановлена система Harman Kardon. І складається таке враження, що Volvo Harman заносить якось побільше грошей, ніж інші бренди. Інакше як пояснити те, що... Чому тут в найменшому наразі Volvo XC40 звук краще, ніж Dynaudio в Touareg на 730 Вт? Чому він тут краще, ніж Bose в Mazda CX-90? Я не знаю. Коротше, дуже і дуже приємна якість звучання. Єдине, що хотілося б дещо підняти нижню середину, але так зробити не можу, тому що тут лише дві полоси в еквалайзері, високі і низькі частоти, і окремо регулюється саб. Центральний канал також не регулюється, але, як я вже сказав, тут навіть на базових оцих стандартних влаштуваннях звук, ну, просто класний, от перфектний. І єдине питання в мене до цього об'ємного звучання. Чому питання? Тому що, ну, це ж аудіосистема Harman. Я, чесно кажучи, пам'ятаю набагато більш вражаючу реалізацію об'ємного звуку від Harman. Наприклад, в Golf 8. Тут ось ця штука, ну, і вимкнути один раз і назавжди. Тому що щось таке. Хоча, можливо, можливо. В коментарях до «Що по чому» про XC40 писали про те, що ось ця система, вона насправді глючна. І, ну, не сказати, що без цього. Я півтесту десь приїздив без налаштування профілю, і вона періодично мені щось власноруч там перемикала, наприклад, там змінювала налаштування рекуперації. Було таке, що я зранку сідав в автомобіль, вона не хотіла камери включати. Один раз я їхав без звуку. Але після того, як я додав аккаунт, я не можу сказати, що я прям помітив якісь глюки. Ну, працює норм. Не знаю. Поки спостерігаємо. Якщо говорити про меню налаштувань, то від початку здається, що тут якось все складно, але потім, коли ти починаєш цим користуватись, ти розумієш, що насправді не складніше сучасного вага. І до того ж, тут принаймні не треба задумуватись, де знайти необхідну іконку. Все доволі зрозуміло і чітко структуровано. Тому ось за це я вважаю, що плюс в системі однозначно. Ну і ось цей блок, він мені дуже подобається і завжди подобався. Декілька клавіш, все зрозуміло, прекрасна механіка. Щоб додати кнопку рециркуляції і взагалі. Тут настільки все мінімалістично довершено, що навіть згадувати про те, що клімат в екрані не хочеться. Ця жертва була недаремною. З того, що не сподобалось, екран прогинається під натиском пальця. Таке собі враження. І камери 360. Ну, типу, вони є. Це добре, але... Ну ок, передня нехай, задня нехай. Але чому вони то знизу, то зверху? Логіку я розумію, то вперед-назад. Але все ж, нащо змінювати розташування? Якось збиває з пантелику. Проте це півбіди. Бокові, що це?
Тільки не кажіть мені, що це зручно. Помилка якась. Задній ряд, звісно, не найбільший в класі і не найкомфортніший. До того ж, бачите, тунель. Привид ДВЗ. Але це не найгірше тут. Давайте з хорошого. Матеріали такі ж, як в передній частині салону. Є дефлектори, є зарядочка. Дві штучки. Місця не дуже багато, але це все в рамках класу. Найгірше на задньому ряду те, що спинки аж занадто вертикальні і нормально сидіти, ну, чесно кажучи, мені здається, ось так можна не дуже довго. Тобто в умовний буковель я позаду точно не хотів поїхати. Багажник XC40. Найгірше те тут, те, що от клавіша відкриття в найбільш брудному місці, і це взагалі не дуже я таке рішення люблю. І те, що камера без умивача також в цьому ж місці забруднюється миттєво. Ну, вже як є. 460 літрів, якісні класні матеріали, все дуже добре. Є ось така опційна сіточка. Давайте її знімемо зараз. І підлога, яка вміє робити ось так. Якийсь умовний органайзер, можна так сказати. Тут немає докатки. Це єдиний такий суттєвий мінус. Я так розумію, це ще сітка для того, щоб кріпити там в салоні її, коли вже складені спинки другого ряду сидінь. Складається в рівну підлогу. Все дуже добре. Тут взагалі ніяких питань, але відсутність запасного колеса мені особисто не дуже подобається, тому що я люблю практичні рішення, і мені здається, що з запаскою було практичніше. Втім, як бачите, багажник високоякісний з точки зору матеріалів. Під капотом ми нічого цікавого не побачимо, але є бокс. Нагадаю, що зазвичай в електромобілях, побудованих на ДВЗ-шній платформі, бокс відсутній. Тут про це подумали і знайшли місце для кабелю, для інструментів. Ось, коротше, невеличкий бокс, але він все ж є. Що ще? Та здається, все. А, ну, кліренс. А ми його заміряли ще на що по чому і нарахували ось що. Спочатку впала 19-та. А потім заднім ходом впала 18. То можна вважати, що 18. Коротше, дійсно, кросовер. Але давайте вже до електричної складової. Отже, XC40 Recharge пропонується у нас в двох комплектаціях. Це Plus і Ultimate. В нас, звісно ж, Ultimate топова. І в двох виконаннях силових установок. Одно- і двомоторні. Батарея одна. 82 кВт-години. Це брутто. Нетто виходить 79. Тобто 3 кВт-години йде в резерв. Якщо говорити про одномоторну версію, то там потужність 252 кінські сили і 350 ньютон-метрів моменту. Мотор, до речі, позаду. І така конфігурація нам обіцяє прискорення за 7,4. Непогано. А якщо вже говорити про двомоторну версію, то тут 408 кінських сил і 660 ньютон-метрів крутного. Звідси, в принципі, і таке пристойне прискорення. Але цікавіше тут інше. Запас ходу. Справа в тому, що нам обіцяють вибіг у 535 кілометрів на одному заряді, а для одномоторної версії взагалі 570. Ну, я розумію, зараз зима і все таке. Тут, до речі, є тепловий насос. І він є в кожному автомобілі з пакетом клімату, що, звісно ж, добре для використання взимку з точки зору економічності. Але 535 кілометрів... Ну, давайте порахуємо. 79 кВт-годин чистими в батареї ми ділимо на 535 і отримуємо 14,8 кВт-годин на 100 кілометрів. Чи варто зараз казати, що я таких цифр не бачив тут в принципі? Можливо, мабуть, імовірно, звісно, ви можете побачити подібні цифри, але на набагато легших автомобілях. Тут вага 2,2 тонни. У Ліфа, наприклад, 1,64. Плюс це буде влітку, і колеса у вас мають бути 16. В нас же тут 19. До того ж, погляньте, різноширокі. 235 на 50 попереду і 255 на 45 позаду. Але в мене, як я не намагався, менше 23 не виходить. 27 виходить, коли їздиш так, як хочеш. Іноді в підлогу. Бо воно того варте. Фі.
Але так от, щоб 21, але ж зима, я розумію. Втім, мушу сказати, що навіть в сніг, мокрий сніг, в дощ, ви свої 330 по місту будете проїжджати в спокійному темпі, але це з кліматом, підігрівами, без жодних обмежень. За містом я також заміряв, в мене на швидкості 110 км на годину виходить 26 десь. Тому можна сказати, що 300 ви проїдете, маєте проїхати. Влітку підозрюю, що буде дещо більше, але не набагато. Тепер зарядка. Ця станція, на якій я зараз заряджаюсь, вона видає 160 кВт розрахунково. І нещодавно я це перевіряв на Kia EV6. Дійсно, 161 навіть кВт залітало в Kia взагалі без якихось питань. Зараз у нас вже 60% батареї і зарядка на рівні 96 кВт. Це логічно, тому що крива заряджання виглядає приблизно ось так, і ми бачимо спад на 60%, але справа в тому, що ситуація не була сильно краще до цього. Тобто на 45 і на 57, це те, що точно пам'ятаю, було 104 кВт. Тобто, в принципі, весь час, поки я заряджаюсь, починаючи з 34%, здається, в мене завжди 104 кВт. Так, як тільки ти підключаєшся, є стрибок до 130 туди, кудись вище навіть трошечки, але потім відразу спад. Так, звісно, хотілося б бачити тут цифри, які були більше схожі на цифри з сайту EVKX, хоча мушу зазначити, що в нас зазвичай вони збігаються, ну, те, що ми заміряємо і те, що є тут. Втім, як ми бачимо, EVKX стверджує, що середня швидкість заряджання з 10 до 80% 118,5 кВт, що дуже і дуже непогано. Можливо, я просто допускаю, що вони тестували автомобіль влітку, а ми взимку, і через це в нас є розбіжність, тому що, ну, що можна сказати, от зараз у нас 71% в батареї і 87% швидкість заряджання. І тут, до речі, вона почала падати різко. Так. От 72, 61 кВт. 61 кВт. Далі буде, я так розумію, гірше. Якщо подивитись на криву заряджання сайту, знову ж таки, ми бачимо, що вона дуже нелінійна. І саме от на 73 ми бачимо спад. І вже на 80 буде менше 50 кВт. Я думаю, що так і буде. І з часом ми це перевіримо, враховуючи те, що наші цифри нижчі, ніж тут. Втім, як бачимо, знову ж таки, з цієї кривої, пік заряджання на 13 десь відсотках. Він там має бути більш ніж 200 кВт, однак нас майже завжди було 104. Не знаю, як так виходить. Але якщо, знову ж таки, припустити, що все це через погоду, то в середньому, мабуть, все ще непогано. Але я хочу заздалегідь сказати, що батарею я розігрів, тому що я тільки що проїхав майже 100 кілометрів по місту в різних режимах, в тому числі і наступаючи, тому батарея має бути підготовлена. Тут немає примусового розігріву її. Скоріше за все, він є, якщо ти їдеш по навігації, але справа в тому, що цієї зарядної станції немає на Google картах. Не знаю, чому так вийшло, але ну от якось так. Втім, якщо батарея холодна, біля батареї тут є сніжиночка така, і ти помічаєш її, розумієш, що вона холодна і не готова сприймати все, що може віддати зарядна станція. Втім, я б особисто, звісно, хотів тут бачити дещо інші цифри, які були б більш наближені до цього. Тому що ось так, я б сказав, що абсолютно залік. А так, ну, з натяжечкою. Але ж Kia теж тестували в таку ж погоду. Ну, хто знає. Звісно ж, я спробував і інші зарядки, але результат був більш-менш аналогічним. Витівки з повторними запусками зарядок, як з EV6, ні до чого не призвели, і ми продовжували стабільно мати плюс-мінус 100. На відсотках батареї близько 40 і максимум 112 піково на 48. Але потім все скотилось до ще більш посередніх цифр. До речі, вночі я хочу відмітити фари. Справа в тому, що в нас тут матричне світло, і воно, чесно кажучи, якесь дивне. І під словом «дивне» я маю на увазі словосполучення «не дуже». Фари постійно щось ловлять, якось дуже неохайно все вирізають, постійно мерехтять і взагалі, ну дійсно, таке щось. Дуже дивні матричні фари. Тобто сказати, що вони не працюють, не можна.
бо ж працюють. Але так собі. Не так, як в Lexus, коли ти навіть не помічаєш, що щось відбувається особливе. Тут ти якраз помічаєш, але тобі здається, що в тебе діод накрився, і він просто якось так хаотично блимає. Але це тільки в місті вони реагують на будь-що і будь-як. За містом вони адекватні. Хоча, звісно, до якості вирізання матричної оптики вагу ще є куди рухатись. Що мені тут от прямо дуже сподобалось? Автоматичний режим рекуперації. Це коли Volvo відслідковує дистанцію до автомобіля попереду і сам регулює відстань до нього і швидкість. Це в цілому чимось схоже на те, як реалізований автоматичний режим рекуперації в Айоніку з однією відмінністю. Volvo вміє сам зупинятись. Тому я б ось це назвав one pedal здорової людини. Так дійсно зручно. Я наголошую, так дійсно дуже зручно. Отже, що ми маємо? Ми маємо звичну і все ще непогану зовнішність, маємо класний салон, маємо в цілому класну мультимедійку, при умові, що ви зможете її полюбити, маємо приємну підвіску, високу потужність і помірні витрати. Я зараз про економічність. А ще ми маємо нічим не вражаючу зарядну частину, тому що отут потенціал навіть української інфраструктури дещо вище потенціалу авто. Все це в невеличкому кузові за 2,2 мільйони гривень. Все, як то кажуть, приїхали. Кінець. Не вимкнули? Ну, в принципі, правильно. Дійсно, наш автомобіль — це розмова про 2 мільйони 200 тисяч, тому що тут довстановлена панорама і що ще. І це ж з діючою знижкою. Без неї було б взагалі 2,36. Дороговато, як на мене. Хоча тут можна говорити і по-іншому. Це все ж преміальний бренд, неабиякі характеристики і можливість проїжджати 330 км взимку. Влітку, я думаю, 400 легко. Тому, ну, можливо. Можна і дешевше. Берете одномоторну версію. Вона стартує від 1,75 мільйони. Ну, бідніша комплектація, звісно, але безпека є, клімат є, Google є. І запас ходу ще більший. Але головне – це Volvo. Чи буде умовний AX1 дешевше? Ні. Умовний AX1, тому що, ну, в цьому сегменті не так багато автомобілів, тому тут порівнювати, мені здається, немає особливого сенсу. Я вчора заходив в конфігуратор BMW і подивився, зібрав подібний автомобіль. Так от, виходить, що AX1 в подібній конфігурації двомоторний на М-пакеті, тут, до речі, R-Design, тому це справедливо, і на 19-тих дисках, буде коштувати трохи дорожче. Трохи — це десь на 2000 доларів. Але тут варто зауважити, що BMW AX1 X-Drive 30 буде повільнішим за цей Volvo, тому що там 313 кінських сил, і він, до речі, буде повільнішим ще й по зарядці, бо там максимальна потужність 130 кВт, тут 200+. Ну, теоретичних, тому що ви бачили, що виходило в нас. BMW буде, скоріш за все, краще по керму і точно буде краще по задньому ряду, але мушу визнати, що цей Volvo мені дійсно сподобався. Він дуже по-дружньому от себе поводить. На цьому все. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в СБУ. І, як завжди, далі більше.